Якщо люди знищують щось замінне і створене людьми, то їх називають вандалами. Якщо вони знищують щось незамінне, створене Богом, їх називають творцями. Джозеф Вуд Круч. Серед безкраїх просторів переораних земель, серед мережі міст та промислових гігантів причаїлися останні острівці природи, останні перлини колись величної екосистеми. Глобальні умови на планеті Земля являють собою мозаїку, що складається з природних умов кожної конкретної місцевості. Таким чином, будь-яка локальна або регіональна екосистема вносить свою вагому лепту в цей планетарний процес. Про одну з таких екосистем і піде мова в цьому фільмі. Її ім'я – степ. Екосистема являє собою сукупність живих організмів, пристосованих до спільного проживання в певному середовищі, які утворюють з цим середовищем єдине ціле. Екосистеми бувають різними за розмірами. І невеличка степова ділянка, і вся сукупність степів Євразії є екосистемою. Перша – локальною, друга – материковою. Широкі, грубі параметри клімату та інших компонентів середовища визначаються космічними та геологічними факторами, в той час як вузькі умови довкілля, придатні для існування будь-якого біологічного виду, в тому числі людини, створюються живою природою. Сотні мільйонів років організми формували середовище свого існування. Вони стали одним з найпотужніших геологічних чинників на планеті. Людство продовжує існувати за рахунок величезної роботи, яку здійснила дика природа в попередні епохи, та яку поки що продовжують виконувати її залишки сьогодні. Без дикої природи склад повітря, водний режим, колообіг речовин та інші вузькі параметри середовища стали б непридатними для життя людства. З одного боку, будь-яка локальна степова екосистема є неповторною. З іншого боку, вона підкоряється загальним природним закономірностям. Тому на прикладі однієї з них можна спостерігати процеси, притаманні для степової екосистеми цілого регіону або країни. Моделлю середовища, характерного для всієї степової зони України та інших степових регіонів Європи, можуть слугувати залишки степів, розташованих на Донеччині, у верхній течії річки Казений Торець. Давня назва річки – Тор, звідси й назва ландшафтів – Торські степи. Якщо ж говорити про адміністративні межі, то це східні території Покровського і Добропільського районів та західна частина Костянтинівського району. Коли йде мова про степ, перед нашою уявою зазвичай постають образи безкраїх степових просторів, добре відомих нам з історичної та художньої літератури. На жаль, ці образи вже далекі від реалій сьогодення, і мало хто замислюється над тим, як виживають останні степові ділянки, що не мають жодного охоронного статусу, або в кращому випадку відносяться до найпростіших категорій природно-заповідного фонду. Що відбувається на цих маленьких острівцях, що продовжують виживати серед океану перетворених людиною ландшафтів? Перш ніж усвідомити сучасність, згадаємо минуле степу. Геологічні епохи багато разів змінювали обличчя цієї місцевості. Якби ми опинились тут в кам'яновугільний період 300-350 мільйонів років тому, то подумали б, що потрапили на іншу планету. В ті часи тут були величезні простори тропічних боліт, вкритих папоротями, плавунами та хвощами. Якщо сьогодні нащадки цих рослин представлені головним чином кущами або напівкущами, то в ті часи висота окремих видів папоротей сягала 30 метрів.
Сьогодні про це нагадують хіба що їхні відбитки в супутніх вугіллю породах або уламки скам'янілих дерев. До речі, найлегше знайти такі скам'янілі свідчення минулого в Україні можна саме на Донеччині. Комахи того часу також вирізнялися своїм розміром. Наприклад, деякі бабки мали розмах крил до 1 метру. По обидва береги Казенного торця зустрічаються виходи пісковику. Його вік сягає приблизно 300 мільйонів років. Це каміння є німим свідком тих епох, коли ця місцевість була абсолютно іншим світом. Згодом, протягом мільйонів та мільйонів років, вода та суходіл сотні разів приходили на зміну один одному. В результаті сформувались такі породи, як пісковик, крейда, вапняк. Ділянки дна колишніх морів сьогодні створюють найбільш цікаві ландшафти Донеччини. Приблизно 800 тисяч років тому останні морські екосистеми, що являли собою залишки колись величезного Сарматського моря, остаточно полишили ці простори. Тепер про ті часи нагадує хіба що ось цей вапняк, сформований морськими організмами, що колись тут мешкали. Протягом останніх 800 тисяч років відбулося 8 льодовикових епох. І хоча останній льодовик до цієї місцевості не дійшов, його вплив на неї був просто колосальний. Під час зледеніння степова зона являла собою широку перехідну смугу між багатометровою масою криги на півночі та субтропічними ландшафтами на півдні Євразії. Степову зону того періоду називають тундростепом або субарктичним степом. Її населяли мамонти, шерстисті носороги, зубри, північні олені та інші холодовитривалі тварини. Незважаючи на відносну близькість величезних мас замерзлої води, клімат був холодним і одночасно сухим, адже льодовик вбирав в себе воду. Рівень Світового океану був набагато нижче теперішнього, тому, наприклад, на місці Азовського моря був суходіл. Протягом тисяч років льодовик поступово відступав, і приблизно 10 тисяч років тому епоха зледеніння завершилась. Кінець зледеніння можна умовно вважати за точку відліку стосовно звичного для нас ландшафту з його рельєфом, ґрунтовими та поверхневими водами, а також ще одного вкрай важливого компоненту середовища. Щоб зрозуміти живу систему, її потрібно любити. Альберт Сент-Дьорді. Вугілля, що видобувають на Донеччині, часто називають чорним золотом. Проте, також справедливо було б стверджувати, що чорним золотом Донеччини, як і всієї України взагалі, є перш за все її ґрунт – чорнозем. Саме чорнозем став шедевром ґрунтоутворюючого мистецтва степу. Степ та чорнозем настільки взаємопов'язані поняття, що не можна розповісти про чорнозем, не розповівши про степ, і навпаки. Виникнення чорнозему є наслідком тривалої роботи дикої природи та наявності геологічних факторів, в яких живі організми також виступили в якості рушійної сили. Дика природа стала батьком для чорнозему, а ось ця добре відома субстанція стала його матір'ю. Це лисоподібний суглинок, материнська порода для чорнозему. Він залягає відразу під шаром чорнозему або виходить на поверхню на крутих схилах. Його утворення напряму пов'язане з найбільш суворими етапами льодовикового періоду. В результаті сильних вітрів, перепадів температур та потоків води гірські породи перетирались в порох. Це кам'яне борошно і стало лесом та іншими лесоподібними породами. Все це відбувалось десятки тисяч років тому.
Проте на якість лесоподібних порід вплинули події, що мали місце за мільйони років до їх виникнення. В морях, що колись тут існували, мешкали молюски, в тому числі ті, які утворювали мушлі. Добре відомо, що складовим елементом мушель є кальцій. Таким чином, формування лесоподібних порід відбувалося за участі матеріалів, які містили значну кількість цього елементу, що суттєво вплинуло на структуру материнської породи. Окрім рівномірно розподілених кальцієвих порід, у товщі лесоподібного суглинку зустрічаються і окремі його вкраплення. Ось ці білі фрагменти і є частками кальцієвих порід, таких як вапняк або крейда. Однак порода – це ще зовсім не ґрунт. Чим же вони відрізняються? Живі організми є головним фактором міграції хімічних елементів у верхньому шарі земної кори. Поява живих організмів в гірській породі – це і є перший крок до утворення ґрунту, адже вони формують його органічну речовину або органіку. Науковці припускають, що первинне накопичення органіки в степовій зоні могло відбуватися ще в льодовиковий період, коли тут був тундростеп. Ну а зникнення льодовика призвело до розквіту природи степу та активного процесу ґрунтоутворення. Рослини та тварини відмирають і стають джерелом органічних речовин. Споживаючи відмерлу органіку, мікроорганізми розмножуються та руйнують гірські породи продуктами своєї життєдіяльності, наприклад, виділяючи органічні кислоти. Це, в свою чергу, вивільняє з порід мінеральні елементи для живлення рослин. Так, крок за кроком, природа створює умови, які стають все кращими, в результаті чого біологічна маса і різноманіття живих організмів стають все більшими. Завдяки накопиченню та розкладанню відмерлих решток рослин формується гумус – складна речовина, від якої прямо залежить родючість ґрунту. В степовій зоні через певний дефіцит вологи накопичення гумусу відбувається швидше, ніж його розкладання, тому його кількість на цілинних землях поступово зростає. Завдяки гумусу чорнозем здатен добре поглинати та утримувати воду і тим самим забезпечувати життя рослин навіть в періоди тривалих посух. Гумус також є вкрай важливим джерелом їх живлення. Отже, чорнозем – це дитина живої природи та материнської породи. Протягом багатьох тисяч років флора та фауна степу створювала ґрунт, впливала на кругообіг речовин і формувала клімат. Можна сказати, що людська цивілізація отримала степ у готовому вигляді, з його родючими ґрунтами і щедрими пасовищами. На жаль, не всі усвідомлюють, що все це може існувати лише тоді, коли більша частина степу залишатиметься дикою природною екосистемою. Вплив степу на довкілля є складним та багатогранним. Наприклад, оголений чорнозем завдяки одному лише темному кольору поглинає значну кількість сонячного тепла. Тому постійний та щільний рослинний покрив слугує термоізолятором ґрунту, екраном від сонячних променів, що не дає йому перегріватись і випаровувати безцінні запаси вологи. Дернина виконує роль губки, що сприяє поступовому накопиченню вологи чорноземом та не дає опадам швидко стікати з його поверхні. Окрім цього, вона захищає ґрунт від ерозії, не даючи воді та вітру руйнувати його верхній, найбільш родючий шар. Степи, як і ліси, поглинають величезну кількість основного парникового газу планети – двоокису вуглецю. Його надмірна кількість в повітрі викликає глобальне потепління. Але на відміну від лісу, степ накопичує вуглець атмосфери не в деревині, а в гумусі, тобто в ґрунті. Степ інколи називають лісом догори ногами, тому що вага коренів трав перевищує вагу стебла та листя. Розгалужена коренева система і особливості хімічного складу ґрунту формують в природних умовах його зернисту структуру.
Така структура забезпечує пористість та пухкість чорнозему. Завдяки цьому створюється гармонійне співвідношення вологи та повітря в ґрунті, адже кореням теж потрібно дихати. Деревина містить багато лігніну – органічної речовини, що дуже довго розкладається. Проте степові трави мають порівняно невелику його концентрацію. Одночасно трав'яниста флора накопичує значну кількість азоту, який сприяє утворенню гумусу мікроорганізмами. В давні часи, коли степ населяли численні травоїдні тварини, в першу чергу копитні, вони також допомагали формувати гумус, адже значно полегшували роботу мікроорганізмів, перетравлюючи рослинність. До формування родючості чорноземів степу приєдналися не лише бактерії та гриби, але й деякі тварини. Наприклад, добре нам відомі дощові хробаки. Рослини під час фотосинтезу виділяють кисень. Частина цього кисню йде на їхнє власне дихання. Під час дихання кисень поглинається, а виділяється двоокис вуглецю. Так само дихають тварини, так само дихає і людина. Між ґрунтом та атмосферою також йде постійний газообмін, в результаті якого він виділяє двоокис вуглецю і поглинає кисень. Отже, земля також дихає, як і будь-яка жива істота. Чим рясніший рослинний покрив, тим більший відсоток гумусу в ґрунті. А чим більше гумусу в ґрунті, тим він краще накопичує вологу. Від її кількості та стану залежить система підземних вод, стабільність течії річок та вологість повітря. Нагріте повітря від поверхні землі підіймається у верхні шари атмосфери, де воно охолоджується. Якщо в цьому повітрі є волога, то вона конденсується та утворює дощові хмари. Рослини – це своєрідні насоси, які поступово підіймають вологу з товщі ґрунту та випаровують її в атмосферу. Таким чином, будь-яка природна екосистема, в тому числі степ, бере участь у формуванні опадів. Описані процеси – це лише один з багатьох прикладів того, як живі організми формують глобальний стан планети. Все це стало можливим завдяки величезному розмаїттю видів рослин, тварин, мікроорганізмів та створених ними ландшафтів. Кожен вид займає свою екологічну нішу. Проте ніша – це не лише місце, де живе організм, але й робота, яку він здійснює в середовищі. Стабільність природних процесів забезпечується біологічним розмаїттям видів. Цю екологічну стабільність можна уявити у вигляді мосту з величезною кількістю колон, де кожна з них – це окремий вид. Знищення одного виду означає руйнацію однієї з колон. Чим більше колон зникає, тим швидше впаде міст. Повсякденне життя стількох людей проходить серед мертвих витворів їх рук, що вони втратили здатність розуміти живі створіння. Конрад Лоренц. Степ є найбагатшою на різноманіття видів екосистемою України. Для порівняння, найбагатшою лісовою екосистемою вважається Діброва. Проте на одному гектарі степу зустрічається як мінімум в 4 рази більше видів флори та фауни, ніж на одному гектарі Діброви. Торські степи відносяться до різнотравно-типчаково-коволових степів. Але через вплив людини вони поступово втрачають своє обличчя і все більше стають схожими на савану або рідколісся. Причиною цього є знищення людиною такого важливого компоненту степової екосистеми, як великі травоїдні тварини, в першу чергу копитні, а також масштабне розповсюдження дерев'янистих рослин, в тому числі чужорідних, тобто немісцевих. Флора торських степів поки що залишається відносно багатою та налічує більш ніж 300 видів рослин.
Злакові трави – невід'ємний компонент будь-якої степової екосистеми. Вони є одним із головних кормових ресурсів для багатьох видів тварин, починаючи від комах і закінчуючи савцями. Серед них в Торських степах зустрічаються і види, занесені до Червоної книги України. В першу чергу це стосується ковили – головного символу степу. В Торських степах ковили представлені декількома видами, серед яких найбільш розповсюдженими є ковила лесінга та ковила волосиста. До Червоної книги занесені всі види ковил, що зустрічаються в Україні. Варто зазначити, що в назві різнотравно-типчаково-ковилові степи недарма на першому місці стоїть саме слово «різнотравні». На відміну від південних степів, де переважають злакові трави, торські степи відзначаються великою барвистістю через присутність значної кількості дводольних видів рослин, що яскраво цвітуть. Серед таких, в першу чергу, варто згадати родину губоцвітих. Саме її представники роблять основний внесок у кольорове розмаїття торських степів, забарвлюючи його в сині, фіолетові та пурпурно-рожеві кольори. Різні види шавлії, залізняка, горлянки та інших видів цієї родини є рясними медоносами. Серед них також багато лікарських рослин. Товсте стебло окремих видів губоцвітих слугує житлом для деяких рідкісних видів диких бджіл, найбільш важливих та продуктивних запилювачів рослин. Всі види з цієї родини також є ефіроолійними рослинами, тому, окрім багатства кольорів, вони надають степу ще однієї важливої та неповторної риси – характерного гірко-солодкого аромату, який не можна сплутати ні з чим іншим. Представники родини бобових грають одну з ключових ролей у формуванні ґрунту. Такі рослини, як астрагал, в'язіль, лядвинець, люцерна, мишачий горошок та інші, мають фітомеліоративні якості, тобто вони здатні набагато швидше інших видів флори відтворювати родючість ґрунтів. Недарма їх називають рослинами-меліорантами. Саме тому бобові є головним засобом рекультивації земель, порушених териконами, відвалами, кар'єрами та іншими наслідками діяльності гірничо-промислового комплексу. Можна сказати, що ці рослини лікують ґрунт. Це відбувається не лише завдяки потужній кореневій системі. Ключовим інструментом виступають бульбочкові бактерії, колонії яких мешкають на корінні бобових і фіксують азот атмосфери. Ця взаємодія дозволяє збагачувати ґрунт азотом у такій формі, яка доступна і рослинам з інших родин. Здатність фіксувати азот також зумовлює високий вміст білку в бобових рослинах, тому вони мають найбільшу поживну цінність у порівнянні з іншими родинами. Окрім того, вони є рясними медоносами та продукують велику кількість насіння. Таким чином, їхнє листя, стебло, корені, квіти та насіння є джерелом корму для широкого переліку тварин степу, а корені створюють азотисті речовини, якими живляться інші рослини. Яскравих барв степу також не можна уявити без представників родини шорстколистих. Вони поєднують в собі якості як отруйних, так і лікарських рослин, в залежності від методів та норм їх застосування. Серед представників цієї родини є справжні королі медоносних трав, наприклад, синяк звичайний. Цей вид вирізняється як величезною кількістю квіток, так і тривалим періодом цвітіння. Дивина. Саме таку назву носить один з представників родини ранникових. Це рясний медонос та лікарська рослина. Її яскраво-жовте суцвіття підноситься над землею інколи на висоті більше метра, тому дивину не можна переплутати з представниками будь-яких інших родин степової флори. Рослини з родини айстрових найчастіше мають в степу жовте забарвлення квітів.
Ці види також є багатими на нектар та мають широкий ряд лікувальних властивостей. Вони разом з родиною губоцвітих є ключовим компонентом степового гірко-солодкого аромату. Знищення степових ландшафтів, в першу чергу через оранку, призвело до того, що третина обсягу Червоної книги України представлена степовими видами. Окрім ковали, в Торських степах зустрічається ще з десяток видів, що охороняються на загальнонаціональному рівні, серед яких і такі красені, як півонія тонколиста, відома також за народною назвою воронці та сон лучний або сон трава. Сотні інших видів рослин створюють неповторну палітру кольорів та ароматів степу. У лісі, болоті, на морському узбережжі ніколи не знайти стільки представників рослинного світу, що зростають поряд, як це відбувається в степу. На 1 квадратному метрі тут можна знайти десятки видів. Всі вони – невід'ємні компоненти величної та неповторної мозаїки степу, найяскравішого творіння природи України. Всі вони – фундамент та каркас цієї найбагатшої на розмаїття видів екосистеми України – степу. Не людина є мірою всіх речей, а все, що нас оточує, є мірою нашої людяності. Клаус Міхаель Маєр-Абіх. Якщо після масштабного знищення степу рослинний світ хоч якось втримав свої позиції на останніх острівцях цілини, то тваринний світ зазнав величезних, часто непоправних втрат. Торські степи тут не є винятком. Зникнення суцільних масивів степу, тобто його фрагментація, не дозволяє вільно мігрувати савцям великого розміру, тому вони постраждали найбільше. Не так вже й давно, якихось 200 років тому, по цих просторах ще бігали степові антилопи-сайгаки та дикі коні – тарпани. Сайгак зник з місцевих степів всередині 19 століття, а тарпан вимер на планеті взагалі. Тому сьогодні найбільшим за розмірами савцем степу є сарна європейська або козуля. Хоча треба зазначити, що цей вид в більшій мірі лісостеповий, ніж степовий. В степу рослинний і тваринний світи взаємопов'язані надзвичайно тісно. Відсутність великих копитних тварин негативно впливає на травостій степу, через що він все більше захаращується чагарниками та деревами, які часто мають чужорідне походження. Тому навіть серед острівців природи, що ще зберіглися в степовій зоні, важко відшукати більш-менш типові степові ділянки, адже вони все більше стають схожими на саванну або рідколісся. Сьогодні функцію диких копитних лише частково виконує домашня худоба. Однак, якщо в кінці ХХ століття останні степові ділянки страждали від надмірного випасу, то сьогодні кількість худоби недостатня, щоб зупинити їх захаращення. Степ потребує помірного і одночасно різноманітного випасу. У дикому степу різні види тварин по-різному споживали степові трави. Сьогодні віддаленим прикладом такого природного процесу може слугувати одночасний випас коней великої і малої рогатої худоби. Те, що споживають коні, не завжди їдять корови, а те, що споживають вівці, не задовольняє потреби корів. На жаль, змоделювати повноцінний аналог дикого степу за допомогою випасу домашньої худоби все одно неможливо. Після масового знищення копитних дикі савці степу представлені головним чином тваринами дрібного або середнього розміру. Серед таких можна назвати байбака європейського. Цей вид поки що більш-менш успішно виживає в умовах масштабної трансформації ландшафту, хоч і страждає від недостатнього випасу, а ще більше від полювання та браконьєрства.
Окрім того, що байбак є важливим об'єктом харчування хижих савців і птахів, він також робить вагомий внесок в процес ґрунтоутворення. Як і всі інші землерийні тварини, байбак бере участь у переміщенні та змішуванні різних шарів ґрунту. Завдяки цьому забезпечується більш рівномірний розподіл поживних речовин в ґрунтовому профілі та покращується його повітрообмін. Зазнав змін і світ птахів у торських степах. Зникли його найбільші представники – дрохва та степовий орел. Сьогодні птахи великого розміру у степовій зоні в більшій мірі є мешканцями водно-болотних угідь. При цьому деякі з них час від часу харчуються на степових ділянках. Проте більшість видів, що приурочена до степових річок та водоймищ, не має прямої залежності від степових ділянок в плані харчування чи виведення потомства. Як би там не було, розмаїття птахів торських степів залишається поки що відносно багатим. В першу чергу це стосується дрібних птахів, які населяють степові балки та схили, лісосмуги та байрачні ліси. На жаль, нам більш відоме життя африканських страусів або австралійських папуг, ніж багате розмаїття пернатих українського степу. Серед них зустрічаються і такі види, які більше схожі на яскравих тропічних птахів, ніж на степових мешканців. Наприклад, таким видом є сиворакша, вид занесений до Червоної книги України. Бджолоїдка – ще один яскравий представник тваринного світу, що мешкає у місцевих степах. Надзвичайно цікавий за поведінкою, способом життя та зовнішністю птах. Назва виду говорить сама за себе, хоча до її раціону входять не лише бджоли, але й інші комахи. Хижі птахи – володарі повітря в степу, символ простору та свободи, як і сам степ. Це неперевершені літуни. За їхнім вмінням підкоряти небо можна спостерігати годинами. А які виразні назви – Боревітер, Канюк, Лунь. На острівцях степу, посеред трансформованих людиною ландшафтів, в першу чергу здатні виживати зовсім дрібні тварини, наприклад, комахи. І хоча гострий дефіцит оселищ безумовно негативно вплинув і на їхні популяції, однак саме ця група тварин найкраще пристосувалася до нинішніх умов. Тому комахи залишаються найбагатшим за розмаїттям класом тварин степу. Скільки видів комах мешкає сьогодні в торських степах, сказати складно. Проте всі вони мають надзвичайно важливе значення для природи степу. Вони є важливим компонентом харчових ланцюгів, беруть участь у процесі ґрунтоутворення, знищують інших комах, які завдають певних збитків сільському господарству, забезпечують запилення як диких, так і культурних рослин. До речі, медоносна бджола є продуктивним збирачем нектару, але не дуже ефективним запилювачем у порівнянні з багатьма своїми дикими родичами. Основними запилювачами є джмелі та дрібні дикі бджоли. На деяких видах рослин одна особина дикої бджоли здатна утворити в сотні разів більше насіння за добу, ніж медоносна бджола. На жаль, орне землеробство та випалювання сухої трави призводять до масової загибелі цих комах. Тому серед бджолиних видів торських степів також є види, яким загрожує зникнення. Наприклад, як ця бджола-тесляр, що занесена до Червоної книги України. Тварини відіграють важливу роль в природному балансі і є складовими компонентами екосистеми степу. Але, окрім цього, вони наповнюють наше життя природною красою, а вміння цінувати цю красу робить нас справжніми людьми. Великі катастрофи відбуваються від небажання людини рахуватися із законами природи, від небажання зрозуміти, що не можна утамувати голод, спустошуючи землю. Жан Дорст. На прикладі торських степів можна відстежити типові глобальні екологічні проблеми,
перша й головна з яких – дефіцит дикої природи як такої. Основним руйнівником природного середовища як у всьому світі, так і в Україні є сільське господарство, адже воно забирає в природи найважливіше – життєвий простір, тобто землю. Половина зруйнованих людиною первинних ландшафтів задіяна саме у сільському господарстві. Однак проблема полягає не лише в кількості, але і в якості цих знищених природних територій. Адже сільськогосподарські угіддя сьогодні розташовуються там, де колись були найбільш продуктивні екосистеми – степи, ліси, болота. Сільськогосподарські угіддя складають 70% території України. При цьому одна лише рілля охоплює 54% площі нашої держави. Для порівняння, середній показник розораності в Євросоюзі, не дивлячись на значно більшу щільність населення, ніж в Україні, сягає лише близько 26%. Таким чином, більше половини нашої країни – це просто переорана земля. В степових регіонах ситуація ще гірша. На Донеччині переорано 81% території області. Приблизно така сама цифра розораності і в межах Торських степів. Кожен зайвий гектар, задіяний в землеробстві, це додаткова критична маса і без того вже порушених меж існування природного середовища. Незважаючи на скорочення населення, площа орних земель в Україні за останні 10 років збільшила ще майже на 65 тисяч гектарів. Степова зона охоплює 40% території України, а степи – лише близько 3%. Отже, в степовій зоні залишилась мізерна площа степів. Тому не дивно, що Червона книга України на 30% складається зі степових видів. Лівою ногою я стою на трав'янистій дернині. Правою ногою я стою на ділянці ріллі, що використовується в землеробстві. Очевидно, що різниця між цими двома типами ґрунтового покриву дуже різка, адже вони фактично безпосередньо торкаються один одного. Проте це два абсолютно різні світи з різним біорізноманіттям, різним температурним режимом і різним водним режимом. Землеробство перетворило природну фабрику клімату та ґрунтоутворення на промислові цехи з виробництва сільськогосподарської продукції. Це єдина сфера виробництва, де отруйні речовини, тобто пестициди, гербіциди та фунгіциди, застосовуються на таких величезних площах на кожен квадратний сантиметр поверхні, кожен рік і декілька разів на рік з метою знищення будь-яких конкурентних видів рослин та тварин, які розглядаються як шкідники та бур'яни. Тому не дивно, що в насадженнях сільськогосподарських культур після тотального витруювання важко знайти представників природної флори та фауни протягом декількох місяців. Більше того, оскільки на ланах регулярно працюють машини, то зазвичай на цих просторах також не можуть повноцінно існувати ті види, які не несуть жодної загрози сільськогосподарським культурам. Степова флора, жива і відмерла, безперервно формує та підтримує середовище нашого існування, в той час як орні землі тривалий період року залишаються оголеними. Це призводить до колосальних, фундаментальних змін середовища. Знищення постійного рослинного покриву та дернини позбавляє землю будь-якого захисту від зовнішніх факторів середовища, що призводить до змиву водою та видування вітром верхнього, найбільш родючого шару чорнозему. Цей процес називається ерозією ґрунту. Особливо активно вона розвивається на схилах. Такі землі взагалі не можна обробляти, інакше на них просто зникає чорнозем і на поверхню виходять материнські породи – суглинки та глини. Через ерозію величезні площі степових ґрунтів нагадують своїм кольором що завгодно, тільки не чорноземи.
Впливу однієї лише водної ерозії зазнають 32% орних земель України або більше 10 мільйонів гектарів, що перевищує площу Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей разом узятих. Землеробство призводить до прискореного розкладання гумусу. Одночасно виникає дефіцит органічних речовин для його формування, адже вони виносяться з поля разом з врожаєм. До речі, за останні 150 років вміст гумусу в українських чорноземах знизився майже вдвічі. Тобто за 1,5 століття ми знищили половину того, що природа накопичувала тисячі років. В результаті втрачається не лише родючість, але й здатність ґрунту утримувати вологу в доступному для рослин стані. Ґрунт втрачає зернисту структуру і перетворюється на пластиліноподобну субстанцію. Під час опадів поверхня такого ґрунту швидко розбухає та погано пропускає вологу в нижні горизонти, через що більша частина води просто стікає в яри та річки, забираючи із собою тисячі тонн верхнього родючого шару чорнозему. В результаті цього також відбувається утворення нових балок посеред орних земель, що ще більше посилює їхню ерозію. З іншого боку, знищення травостою та дернини означає зникнення природного екрану, який захищає верхній шар ґрунту від сонячних променів та пересихання. Таким чином, виникає замкнений ланцюг негативних причин та наслідків. Тобто, знищення природного рослинного покриву означає скорочення вмісту гумусу в ґрунті. В свою чергу, дефіцит гумусу призводить до нездатності ґрунту утримувати належну кількість води. А нестача води означає неспроможність рослин формувати достатню біомасу, від якої залежить накопичення гумусу. Для степової зони з її посушливим кліматом втрата здатності ґрунту регулювати водний режим є найпершим кроком до катастрофи, а саме до поступового опустелювання. І чим більшою залишатиметься площа переораних земель в степовій зоні, тим швидше буде йти процес її перетворення на пустелю. Варто розуміти, що опустелювання – це не обов'язково піщані дюни. Перш за все, це втрата повноцінного рослинного покриву та дефіцит вологи. На жаль, саме цей процес спостерігається як в степовій зоні України взагалі, так і в торських степах зокрема. Сьогодні, дивлячись з висоти пташиного польоту на ландшафти колишнього степу, ми фактично бачимо рукотворну пустелю. Мозаїку переораних ланів до самого обрію, посеред яких, наче оази, вкраплені невеличкі степові схили, балки та лісосмуги. Чорноземи стали скарбом і одночасно прокляттям для України, адже спокуса переорати якомога більше родючих земель призвела до катастрофічних наслідків як для природи степу, так і для самого ґрунту. В Україні немає внутрішньої потреби в нинішній площі сільськогосподарських угідь. Переважна більшість ріллі забезпечує експорт продукції за кордон. На перший погляд, це має створювати умови для розвитку економіки, але чомусь мало впливає на покращення добробуту сільських мешканців. Великий валовий збір врожаю не означає високу якість та рентабельність. Майже половина зерна, що вирощується в Україні, має низьку якість та ціну. Ще один приклад. 66 мільйонів тонн зерна врожаю 2016 року було експортовано 44 мільйони тонн. Проте експорт борошна склав лише 370 тисяч тонн. Тобто готової продукції було продано у 118 разів менше, ніж сировини. Таким чином, прибутковість землеробства визначається не стільки валовим збором, а скільки якістю продукції та обсягом її переробки. Безумовно, Україна має й надалі розвивати сільське господарство, але їй потрібен сучасний підхід в землекористуванні.
Варто збільшувати капіталовкладення в найбільш родючі землі і отримувати високі та якісні врожаї зі значно менших площ, щоб уникнути варварської, майже тотальної оранки, яка рано чи пізно зробить степову зону просто непридатною для сільського господарства. Проте зникнення природних екосистем залежить не лише від агропромислової політики. Наш світогляд, наші смаки та вподобання напряму впливають на співвідношення ландшафтів. Зверніть увагу, тваринницькі ферми займають відносно невеликі ділянки. На перший погляд, їхній негативний вплив на довкілля обмежується відходами життєдіяльності тварин. При цьому проблему відходів можна вирішити суто технологічно, дотримуючись правил поводження з ними. Однак все це дрібниці у порівнянні з іншим впливом тваринництва. Справа в тому, що більша частина переораних земель задіяні у вирощуванні сільськогосподарських культур для відгодівлі тварин, а не для безпосереднього харчування людей. Щоб отримати 1 кілограм м'яса, необхідно згодувати худобі приблизно 10 кілограмів зерна. Проте продуктами, виготовленими з 10 кілограмів зерна, можна нагодувати на порядок більше людей, ніж продуктами, виготовленими з кілограма м'яса. Таким чином, приблизно 90% енергії кормів витрачається на фізіологічні потреби худоби, і для цього потрібно задіяти величезні площі. Однак не варто звинувачувати в такому стані речей лише агровиробників, адже в цій ситуації смаки населення породжують відповідний попит, а він, в свою чергу, пропозицію. Існує такий термін – екологічний відбиток. Він означає площу дикої природи, яку треба знищити та перетворити на господарські території, щоб задовольнити потреби однієї людини. Як це не дивно, глобальні екологічні проблеми починаються з кухні та супермаркету. Тому від структури і культури нашого споживання та готовності зменшувати власний екологічний відбиток, в тому числі через скорочення споживання продукції тваринництва, багато в чому залежить доля планети. Наш світ і наші ментальні процеси визначаються тепер технічними межами. В такому стані численні божевільні ідеї та рішення здаються логічними, оскільки відсутні інші критерії їхньої оцінки. Джері Мандер. Через тотальну оранку на рівнинних землях степи збереглися головним чином на крутих схилах та в балках. Ці території стали їхнім останнім прихистком. На жаль, людина не дає спокою степам і тут, знищуючи їх безглуздим лісонасадженням. Більше того, проблема полягає не лише в тому, де насаджувати, але й в тому, що насаджувати. В давні часи по ярах та глибоких балках степу росли байрачні ліси. Їх деревостан складали верба біла, тополя чорна, в'яз гладкий, дуб черещатий та інші місцеві види. Однак людина кардинально змінила видову структуру лісової рослинності в степовій зоні, через що види дерев, штучно завезені з інших континентів, значно потіснили представників місцевої флори. Одним з найбільш поширених чужорідних видів є маслинка вузьколиста, батьківщина якої знаходиться в Центральній Азії. Ще одним представником рослинного світу з іншого краю землі є клен ясенелистий, який походить з Північної Америки. Також з Північної Америки походить і робінія псевдоакація, яку зазвичай називають білою акацією. Рубки та штучні пожежі сприяють розповсюдженню робінії. Ось тут можна побачити відмерлий стовбур, а ось це рясні молоді пагони, поява яких викликана вогнем. Окрім того, знищуючи травостій та степову підстилку або повсть, вогонь руйнує природний бар'єр для насіння робінії, яке успішно досягає поверхні оголеного ґрунту і активно проростає. В результаті на такій ділянці немає ані лісу, ані степу, а є лише суцільні хащі з чагарників.
Чужорідні або інтродуковані види у величезній кількості були насаджені людиною в лісосмугах та на колишніх степових ділянках в останні десятиліття. Щоб посадити дерева в степу, лісові господарства переорюють широкі смуги цілини, а на схилах роблять тераси, спотворюючи природній ландшафт. По мірі зростання дерев молоді пагони та насіння поширюються на вільний простір. В результаті відбувається поступове змикання рядів, і залишки степу у міжряддях за декілька років зникають. Після пожеж чисельні пагони з-під кореня лише прискорюють процес змикання. Як наслідок, на такій ділянці немає ані лісу, ані степу, а формуються майже суцільні чагарники. Окрім того, завдяки насінню, деякі інтродуковані види здатні поширюватись не лише на суміжні території, але й за сотні метрів від їхнього місця зростання. Ось ці маслинки проросли посеред галявини одночасно, хоча до їхнього найближчого штучного насадження близько півкілометра. Можна сказати, що ця рослина просто втекла звідти. Чужорідні види не мають в степу природних шкідників, хвороб і просто споживачів, які б стримували їх розповсюдження. На перший погляд, такі штучні однотипні лісонасадження в кінці літа виглядають привабливо на фоні дещо пожухлого степу. Але варто розуміти, що вони активно поширюються та витискають степову рослинність. Тому розмаїття яскравих та барвистих степових рослин та залежних від нього тварин на таких ділянках повністю гине. Коли на останніх залишках степу насаджують дерева з інших континентів, то наша рідна природа перетворюється на химеру, зліплену з чужорідних організмів, в якій немає місця видам, які мешкали тут тисячі років. Тому не дивно, що гостра критика лісового господарства щодо залісення степів лунає не лише з вуст екологів, але й з боку багатьох лісознавців. Поки лісове господарство дотискає степ, насаджуючи чужорідні види на цілині, ніхто не займається відновленням полезахисних лісосмуг, дійсно необхідних для уповільнення вітрової ерозії орних земель в степовій зоні. Вони поступово зводяться на нівець в прямому сенсі цього слова. Садити ліс – це благородна справа, якщо робити це там, де природа сама визначила його місце. Насадження північноамериканських дерев в степах України, коли в Карпатах та Поліссі залишаються голими величезні простори після вирубки лісів, виглядає як відверте знущання над природою. Насадження та відновлення лісосмуг на орних землях лише за допомогою місцевих видів дерев має стати головним пріоритетом лісового господарства в степовій зоні. В той час, як насадження лісів на степовій цілині неприпустиме. Взагалі в степовій зоні для початку варто відновити повноцінні степи, а вже потім думати про ліси. Земля – водна планета, де якість води визначає якість життя. Гарна вода – гарне життя. Погана вода – погане життя. Немає води – немає життя. Пітер Блейк. Я стою в річці Казенний Тарець. Важко повірити, але в середині минулого століття люди купали коней приблизно в цьому місці. І глибина річки була такою, що з води стирчали лише голови цих тварин. Будівництво 3 гребель та водосховищ вище за течію в 70-ті роки увімкнуло зворотний відлік щодо існування цієї річки. Казенний Торець відноситься до категорії середніх річок. Його довжина складає близько 130 кілометрів. Основні фактори, що становлять загрозу для цієї річки та її приток, притаманні і для всіх інших водних артерій степу. А загибель річок в степовій зоні пов'язана, в першу чергу, зі зменшенням їх водності та замулюванням русел. Головною причиною дефіциту води в річках є надзвичайно велика кількість штучних ставків. В Донецькій області на 110 малих річках збудовано 1011 гребель.
Це призводить до катастрофічного зменшення водотоку, адже кожен ставок перешкоджає формуванню природного обсягу води в річці та швидкості її течії, через що деградує водна екосистема, розташована нижче греблі. Тут добре видно, в який струмок перетворюється річка на відстані якихось 2 кілометрів від греблі ставка. В деяких місцевостях річки перетворюються на невеличкі струмочки або повністю пересихають. Проблема загострилась із поширенням оренди водойм під рибні господарства. Мають місце зловживання, коли регулювання рівня води в ставках відбувається з міркувань комерційної доцільності, а не екологічних потреб. Відсутність стрімкого водотоку та малий обсяг води призводять до того, що річки не здатні виносити з дна намули та самостійно очищуватись. Через це вони заростають очеретом і поступово зникають. У природних умовах вода в річках повинна регулярно оновлюватися, але через гідротехнічні споруди швидкість водообміну в них катастрофічно сповільнилася. Варто пам'ятати, що малі та середні річки формують річки великі, які є основними джерелами водопостачання для населення. За кілька десятиліть минулого століття система водних артерій України була повністю спотворена, починаючи з масового будівництва ставків на малих річках та закінчуючи величезними водосховищами на Дніпрі, швидкість течії якого впала в рази. Розглядаючи проблему степових річок, не можна уникнути згадки про землеробство, адже більшість штучних водойм будувалася для зрошення ріллі. Тоді мало хто звертав увагу на те, що степові річки мають підвищений вміст солей, і що зрошення такою водою протягом декількох десятиліть могло перетворити чорноземи на солончаки. При цьому високий рівень розораності земель та їхня еродованість є головною причиною потрапляння в річки величезного обсягу ґрунту. Це призводить до замулювання та зводить на нівець їх підживлення ґрунтовими водами, що прискорює їхнє поступове вмирання. Середній термін експлуатації зрошувальних ставків, що були побудовані на степових річках, має становити близько 40 років, після чого їх потрібно демонтувати, інакше з часом вони зникнуть разом з річками. Вони міліють, і деякі з них вже взагалі не дають воду річкам, а їх гідроспоруди знаходяться в аварійному стані. Іншою бідою є високий рівень господарського навантаження у водозбірному басейні, адже Донеччина – це потужний промисловий регіон. Не варто забувати й про житлово-комунальне господарство. Напівзруйновані відстійники і застаріла система очищення стічних вод є додатковим негативним чинником не лише хімічного, але й бактеріологічного забруднення річок. Часто несприятливі фактори діють разом, і тоді від річки залишається лише назва. Степ без річок – це вже не степ. Поступова загибель малих та середніх річок є першою ознакою того, що процес опустелювання степової зони вже розпочався. Людина почала використовувати накопичені природою багатства, оголосивши їх своїми. Після чого людина уявила, що може робити все, що їй заманеться. Вільям Каттон. Промислова інфраструктура кожного степового регіону України від Луганщини до Одещини не завжди схожа за формою, але в цілому подібна за своєю суттю щодо впливу на природне середовище. Донеччина – регіон з високим рівнем урбанізації та промислового навантаження. Левова частка в цьому навантаженні належить гірничо-промисловому комплексу, адже вугілля – це своєрідний символ цього краю. Вуглевидобування та його похідні по-різному впливають на компоненти природного середовища.
Під час спалювання вугілля, окрім часток пилу та парникового двоокису вуглецю, в атмосферу викидається величезна кількість токсичних речовин. В першу чергу двоокису сірки та різних оксидів азоту. Крейдяні пагорби та схили вздовж річки Сіверський Донець, що звуться Святі Гори, добре відомі тим, хто любить подорожувати. Про будь-які інші гори на Донеччині ви не знайдете жодної згадки у підручниках з географії. Проте вони існують. Величезні, потворні та одночасно красиві. Це рукотворні гори – терикони. Супутніми породами при видобуванні кам'яного вугілля є головним чином глинисті сланці. Недосконалі технології, які дісталися Україні в спадок від радянських часів, так і не дозволили залишити їх під землею, тому вони накопичуються на її поверхні. Терикони шахтних порід впливають на ґрунти. Питання навіть не в тому, що вони займають певні території, адже у порівнянні з орними землями вони охоплюють не такі вже й великі простори. Проблема полягає в іншому. В породі багато різних агресивних хімічних сполук. Наприклад, сланці містять пірит, який на відкритому повітрі в присутності кисню та води здатен утворювати різні токсичні речовини, в тому числі сірчану кислоту та закиси заліза. Тому, коли вітер розносить з териконів частки пилу, то їх вплив на ґрунти виходить далеко за межі їх розташування. Рекультивація териконів є непростим завданням саме через фізико-хімічні властивості сланців. Без застосування ґрунту вона малоефективна або взагалі неможлива. Навіть найбільш витривалі рослини не здатні відразу оселятися на свіжій шахтній породі. Минає багато років, перш ніж вони колонізують терикони. Проте найбільшої шкоди вугільна галузь завдає водним ресурсам. Глибина окремих шахт перевищує 1 кілометр, тому відбувається порушення гідрологічного режиму як підземних, так і поверхневих вод. Свою лепту вносять і збагачувальні фабрики, адже їх робота також пов'язана з використанням значного обсягу води. Робота вугільних копалень потребує регулярної відкачки води. Разом з нею, не дивлячись на попередню очистку, виноситься значний обсяг дрібнодисперсної фракції вугілля, тобто шламу та вугільного пилу. Більша їх частина осідає у спеціально побудованих відстійниках мулонакопичувачах, але певна кількість все одно потрапляє у річки та надає їм відповідного кольору. Проте це лише верхівка айсбергу. Найбільша екологічна загроза криється в іншому. Шахтні води вирізняються значним рівнем мінералізації, тобто солоності. Степові річки також мають природній підвищений вміст солей, тому потрапляння до них шахтних вод, чи то з відстійників, чи то іншим шляхом, ще більше підвищує рівень їхньої мінералізації. Інколи концентрація солей зростає в декілька разів. Тому з одного боку обсяг поверхневих вод Донеччини збільшується за рахунок шахтних вод, а з іншого боку через це зростає дефіцит якісної прісної води. Отже, проблеми вуглевидобування та степових річок взаємопов'язані. Порушення вуглевидобуванням ґрунтових вод призводить до зникнення запасів питної води в підземних джерелах, тобто вода просто зникає з колодязів та свердловин. Гірничо-промисловий комплекс здатен впливати на довкілля за десятки та навіть сотні кілометрів від місця розташування його об'єктів. Донеччина є вододефіцитним регіоном, тому найбільшу загрозу вугільна галузь наносить саме водному режиму. І вирішення цієї проблеми неможливе без комплексного вирішення проблем вугільної галузі взагалі. Головною перешкодою для природоохоронних інституцій України в справі утворення заповідників, заказників національних парків є неосвіченість населення в напрямку ідей охорони природи. Микола Шарлемань.
Цитата 1918 року. Людина часто сприймає степ як пустище, яке потрібно чимось заповнити – сільськогосподарськими культурами, підприємствами, житловою забудовою, навіть чагарниками, чим завгодно, аби тільки степ не залишався степом. Хибний стереотип про те, що земля не повинна гуляти, є однією із фундаментальних причин, яка призвела до глобальної екологічної загрози. Людина майже не замислювалась над тим, що території, зайняті природними екосистемами, якраз і формують середовище, в якому вона здатна жити. Лише за наявності певного обсягу живої речовини та життєвого простору природа здатна підтримувати придатний для життя людства стан. Щоб уникнути екологічного колапсу, природні екосистеми з середньою біопродуктивністю повинні охоплювати мінімум 67% площі суходолу планети. Проте людство критично перевищило цю межу, і тепер дика природа займає лише 23% земної тверді, значна частина якої – це малопродуктивні екосистеми, наприклад, пустелі. Звичайно, суспільство не може відмовитись від економіки, але в нинішньому вигляді вона загрожує фундаменту існування людства – природі. Є такий індіанський вислів: коли буде знищена остання річка та останнє дерево, люди зрозуміють, що не можна пити гроші й дихати грошима. Природа існує без економіки, але економіка не може існувати без природи. Відповідно, закони економіки мають бути підпорядковані законам природи, а не навпаки. Тому у 1992 році міжнародним співтовариством була проголошена концепція збалансованого розвитку, яка ставить на меті встановлення безпечного співвідношення між природою, економікою та соціальною сферою. Збереження природи перш за все пов'язано із заповіданням, тобто наданням природним або напівприродним територіям офіційного статусу, який забороняє або значно обмежує на них господарську діяльність. До 2021 року Україна планує охопити природно-заповідним фондом 15% території держави, і формально відбувається поступове його зростання. Проте реальна площа природних екосистем продовжує зменшуватись, оскільки держава не встигає або не може надати всім цим територіям заповідний статус. Вони піддаються господарському освоєнню та зникають. В результаті постає проблема нестачі земель для заповідання. Та чи є вихід з такої ситуації? 25 років тому поле, що знаходиться за моєю спиною, являло собою звичайну ріллю. Після того, як його припинили обробляти, природа відродилась тут настільки, що тепер тут зустрічаються навіть види, занесені до Червоної книги України. Наприклад, як ця ковила Лесінга. Це типовий приклад ревайлдингу – найпростішого та найбільш ефективного способу вирішення екологічних проблем. Ревайлдінг перекладається з англійської мови як «здичавіння», але його не варто плутати із занепадом. Навпаки, це відродження того, чого не вистачає – дикої природи. В наш час ревайлдінг – це в першу чергу свідоме полишення господарських територій задля самовідтворення на них природних екосистем. В торських степах також мають місце окремі приклади ревайлдінгу, щоправда, не завжди цілеспрямованого характеру. Це самозаростання степовою флорою створених на ріллі лісонасаджень, що погано розвиваються. Це ділянки відтвореного степу після припинення протизаконної оранки цілини або сільськогосподарські угіддя, оранка яких була заборонена через їх невідповідність категорії орних земель. Найкращий спосіб рятувати природу – це не заважати її існуванню. Заповідання та ревайлдінг повністю відповідають цьому принципу і стають ключовими інструментами збалансованого розвитку. Заповідання зберігає те, що залишилося, а ревайлдінг відтворює дику природу там, де її немає. При цьому природа зазвичай сама визначає, де має відродитися ліс, де степ, а де болото.
Ревайлдінг може здійснюватись без жодного втручання людини через природне самозаростання полишених територій. В степовій зоні такі ділянки доволі швидко проходять бур'янову стадію, і вже через 6-8 років на них утворюється характерний степовий рослинний покрив. Це простий та безкоштовний шлях. Проте інколи потрібно уникнути розповсюдження бур'янів та чужорідних видів. Тоді людина здійснює перший крок і насаджує обмежену кількість місцевих видів рослин. Ревайлдінг, як і консервація земель, це виведення господарських територій з активного обігу. Але на відміну від консервації, ревайлдінг не передбачає повернення відновлених екосистем до господарського використання. До речі, в кінці ХХ століття вченими-аграріями була розроблена програма консервації 9 мільйонів гектарів еродованої ріллі, з яких 7 мільйонів гектарів мали стати степами та луками для використання в якості пасовищ. Проте розпаювання земель, в тому числі еродованих, зруйнувало цей задум, оскільки цими землями держава більше не розпоряджалася. В приватну власність було надано 275 тисяч квадратних кілометрів або 45% території країни. Однак це не означає, що ситуація безвихідна. Просто мають змінитися інструменти вирішення проблеми за нових форм власності на землю. За словами американського еколога Родеріка Неша, ділянки дикої природи більше не будуть існувати за волею випадку або недогляду. Дикі землі залишаться дикими лише в результаті свідомого рішення. Тому у розвинених країнах ревайлдінг стає одним з головних інструментів, адже розв'язує найважливішу глобальну екологічну проблему – нестачу природних екосистем. Наприклад, до 2050 року в Євросоюзі планується повернути в дикий природний стан 200 тисяч квадратних кілометрів сільськогосподарських угідь. Це площа вдвічі більша за Угорщину. В Україні також є перспективи ревайлдінгу, в першу чергу через перетворення найбільш еродованих орних земель на природні екосистеми. Варто зазначити, що стратегія державної екологічної політики проголошує зменшення до 2020 року на 10% площ орних земель шляхом консервації. Концепція збалансованого розвитку агроекосистем до 2025 року також проголошує скорочення площі ріллі до 37% території країни і створення на частині полишених земель заповідних територій. Проблема лише у політичній волі щодо виконання цих офіційно задекларованих намірів. Ревайлдінг стосується не лише сільськогосподарських або лісогосподарських земель, але й відтворення природної течії річок. Поступовий та обережний демонтаж гідроспоруд – це виклик для вже нинішнього покоління. Потрібно розуміти, що стратегічними засобами розв'язання екологічної кризи є зміна менталітету, способу життя і структури споживання, екологічно орієнтований земельний менеджмент та законодавчо-адміністративні заходи, що втілюють ці складові в життя суспільства, в той час як технологічні засоби – це лише тактичні інструменти. Можна повністю припинити забруднення довкілля та перейти на так звані зелені технології, але це все одно не відверне екологічну катастрофу, якщо не надати дикій природі потрібного життєвого простору. Людство просто отримає непридатний для життя марсіанський ландшафт, хоч і з нульовим викидом шкідливих речовин. Варто усвідомити самоцінність природи та необхідність врятувати її заради неї самої, адже опосередковано це врятує і людину. Якщо ж при вирішенні екологічних проблем ми на перше місце поставимо себе, то наша гординя та жадоба зруйнують всі наші добрі наміри. Ми знищуємо те, чого не створювали. Ми порушуємо закони природи, які впроваджені не нами, але незнання та невиконання яких рано чи пізно примусить нас і наших нащадків нести сувору відповідальність.
Будь-яка територіальна спільність людей має це усвідомити і не відкладати збереження та відтворення природи своєї місцевості на потім, адже діяльність людини часто призводить до незворотніх процесів. На жаль, творці цього фільму не мали змоги показати глядачу справжній степ, адже реальність така, що показати можна лише те, що від нього залишилося. Поки що залишилося. Тому торські степи, як і будь-які інші степи України, дочекаються свого воскресіння лише в разі наших свідомих рішень та дій щодо створення умов для їх відновлення та самовідтворення.